І, власне, не просто про Євробачення, а про дитяче Євробачення. Нагадаємо, що Радіо Промінь – офіційний інформаційний партнер даного конкурсу в Україні. Ну і повертаючись до теми дитячого Євробачення, нагадаю, що фінал відбувся 18 вересня. У ньому змагались дуже талановиті українські виконавці. І в підсумку два артисти отримали однакову кількість балів за глядацьким голосуванням. Це були Злата Дзюнька та дует діджея Полінки та Христини Артеменко. І, власне, Злата, зрештою, отримала перемогу в зв'язку з тим, що отримала додатковий бал від журі. Злата Дзюнька, крім того іншого, ще є ученицею фантастичної співачки Іларії. І саме з нею, тобто з Іларією, ми зараз на зв'язку і поговоримо про її думку стосовно того, що ж потрібно Україні для перемоги ще й у дитячому Євробаченні цьогоріч. Привіт-привіт! Привіт, Євгене! Привіт, Анечка! Привіт, моя улюблена країна! Привіт! Дуже ми приємно тебе чути. Тебе чути. І, насправді, нагода в нас шикарна для того, щоб поспілкуватися, правда? Так, так. Слухай, ну, по-перше, звичайно, від тебе, ти як та, яка несе світло, тебе так от коли слухаєш, то це світло відчуваєш, одразу тепло розливається по всьому тілу. І я знаю, що ти вчиш цій майстерності природній, абсолютно щирі всіх своїх учнів. Розкажи, будь ласка, трошки про Злату Дзюньку, наскільки давно взагалі ти з нею займаєшся вокалом, і які підказки твої допомагають їй ставати ще більш розкритим талантом? Злата зі мною 3 роки, вона була ще такою малесенькою, такою невпевненою, вона взагалі не думала пов'язувати себе з музикою, тому що вона страшенно любить випікати, вона дуже любить пекти солодощі, хоча сама їх не їсть, а всіх пригощає. Клас. І спів це для неї була просто така віддушина. І коли ми почали займатися, це був карантин, ми почали займатися онлайн, бо вона живе в Раві-Руській, це кордон з Польщею, це Львівщина, я в Києві, і ми почали з нею спілкуватися через інтернет, співати, шукати стиль. І я одразу помітила, що в неї є така є родзинка, це її вібрато, її тембр, його от легко впізнати. Потім додали сили голосу, потім вона увійшла в смак, що називається, ми стали їздити на конкурси, брати участь у різних проєктах. І вона дуже швидко виросла, як в плані вокалу, так і чисто фізично, бо вона страшенно висока. Аня, вона тебе пережене. Та ти що? Вона має зараз 1,70 у 13 років. От, тому вона дуже сценічна. І саме головне, вона щира, вона справжня, в неї нема штампів, в неї немає якихось суперамбіцій. Вона просто чудова дівчина, душевна, вона кайфує на сцені. І коли вона до мене звернулася і сказала, Ларі, це останній рік, коли я можу попробувати свої сили на дитячому Євробаченні, бо потім вона вже ну, по ліміту не приходить по віку. І каже, давайте брати участь, вже заявки приймають. Я кажу, сонечко, у нас нема пісні. Вона каже, то напишіть мені. І я мала одну ніч, щоб написати пісню і вкласти в неї все, що мені наболіло. Чесно кажучи, за півроку війни це була перша пісня, яку я написала. Ого. І я дуже вдячна Златі за цей поштовх, за цю ідею. І мені дуже хотілося, з одного боку, їй допомогти, з іншого боку, вкласти всю свою енергію, весь наш біль, всі наші питання і відповіді, і маніфести, і молитви в одну пісню. І тому вона така насичена, така чиста, чесна, і ще зі Златкіним голосом дитячим. Вона просто доторкнулася до всіх сердець, і зараз ми її готуємо, ми робимо апгрейд, ми її робимо ще більш сильною, ще більш потужною, і хочемо заявити на весь світ, що ми не зламні. Unbreakable. Це дуже круто. Скажи, будь ласка, от перед тим, як ми послухаємо трек, розкажи про головний меседж треку, от який особисто ти вкладала, поки його створювала. От що має почути, зокрема, закордонна аудиторія, коли будуть у виконанні Злати Дзюньки слухати цю пісню? Так. Основний меседж, що це пісня-молитва і водночас пісня-маніфест. Ми запитуємо у людей і Бога, Боже, є питання, лише одне питання, скільки буде вона і ще ця люта війна. І в той самий момент ми говоримо, ми будемо сильні, ми будемо вільні, ми переможемо. Така і ми не зламні.
Супер. Так. Слухай, ну я особисто бачила виступ Злати з піснею на цьому пісенному відборі. Серед складу журі були Христина Соловій, Мирослава Салій, яка має дитячу студію «Правиця», Анжеліка Рудницька, абсолютно фантастичні, легендарні жінки. І я була щиро вражена виступом Злати. І мені дуже приємно, що саме Злата перемогла і такий важливий меседж несе на дитяче Євробачення. Ми віримо в перемогу Злати на цьому Євробаченні. Як ти думаєш, щось можна ще додати до цієї дівчини з родзинкою, яка увійшла, прямо як про випічку про неї говоримо, бачиш теж, так, для того, щоб все-таки перемога сталася? Чи у неї все вже є, просто треба... Ні, ми дуже багато працюємо щодня, вона від мене потерпає, ми робимо фізичні вправи, вправи на дихання, качаємо прес, стрибаємо, бігаємо, кружляємо, готуємо її фізично, психологічно, вокально, усіляко, але головне, що вона дуже спокійна всередині, і мені це подобається. На рахунок перемоги, це вже перемога, що така пісня буде представляти Україну, така відверта, така щира і така сильна, це вже перемога. Наша задача – представити Україну сильно і достойно. Перемога – це вже як такий великий бонус. Будь-яка перемога для України зараз важлива. Але спершу треба поїхати, виступити достойно і тримати кулачки. І не тільки, до речі, голосувати. Цього року Україна теж може голосувати за свого учасника. Тому, друзі, беремо в руки свої телефончики, готуємось відправляти багато смс-ок, голосувати в інтернеті. Всю цю інформацію ви отримаєте зі сторінок Євробачення. Підтримуємо своїх в усьому світі, тому що українці зараз повсюду, і наша сила в нашій єдності, в нашій незламності. Супер. Ну я ось з таким коментарем Іларії пропоную далі переходити до самого треку. Ми зараз почуємо фрагмент цієї пісні, куплет і приспів. Іларія, дуже дякуємо за те, що ти знайшла хвилинку з нами поспілкуватися. Ми ось так між повітряними тривогами якось встигли це зробити. Це дуже круто. Іларія, нагадаю, музична продюсерка нашої виконавиці. Дякую вам. Тримаємося. Виконавиці. Тримаємося. Тримаємося, перемагаємо, будьмо незламними. І трек «Незламна», який, власне, і звучатиме від України на пісенному конкурсі Євробачення дитячому, слухаємо вже зараз. Боже, питання, лиш одне питання, скільки буде в нас і ще ця люта війна. Знати твої плани, хто загоїть рани всіх невинних людей. О, Боже, твої дітей. Крапля по краплі стікає на час, камінь на камені не залишає ворог серед нас, але хтось цього здолає.